ти що не організатор, що інформаційна підтримка. Прикинь, якщо це 20 хвилин. Ти повер. Для мене немає принципового значення, куди їхати. Головне, щоб був вдячний слухач і хороші організатори. Тому нічого дивного немає в тому, що я приїхав в Копачівку. Це у нас в Київській області є село Копачів. Таке воно дещо співзвучне, але, чесно кажучи, на Волині я так часто не бував. От, більше все в Луцьку. В Луцьку, що в мене з'явилось величезне хвилювання по приїзду в Копачівку, тому що «Динамо Київ» виграла 2-0 у «Порту» в гостях. І для мене це велике свято. І ми всі музиканти, спортсмени, дуже своєвірні люди. Я хвилююсь, чи не доведеться мені тепер завжди пропускати матч «Динамо», їдучи в поїзді кудись на Волинь. Пішли через соцмережі, ми списалися, одразу погодився, і, в принципі, я за місяць вже знав, що... Взагалі, до останнього дня не вірив, що собі концерт прийде, і питали, ну, при купівлі шкутка питали одразу. Справді буде? Точно прийде? Може це якийсь, ну, не може такого бути. Вернуся ти, моя мати, як калина зацвіте, принесу я до твоєї хати, сонце море золоте, принесу я до твоєї хати.